що я вже казала, давай два не доклеїв мені віку, давай все швидко. Ну що ти, тато, готов? Тут 12, то треба рухатися. 45 хвилин до церкви, поки не доїхати. Яких 5 хвилин? Мінімум треба десь 15-20 хвилин чекати. А я швидко буду. Чекай минуту, на ММР заграю. Аби цицьку замалювати. Бачите, оператор має що слухати. Дівчата, як настрій? Такий. Нема 100 грам. Як нема? Чар. Є що там потрясти? Є, поняла? Давайте зараз підтягнемо. Плюс каблук. Перший клас, я іду, охо. То який це туди всі пхав? Це як я като. У 5 хвилин дихати. 5 хвилин. Чуть-чуть туди, мала. А настрою не бачу. Де, мала? Все, ти? Хорошо. Тепер стали до кубки. А то треба було з того починати. Треба було з того. Чуєш? Куди тікаєте? Заличку його там, молодець, але робіть! На нього, все, давай, поїдемо. Раз, два, три. А нашу? До нас мають... Три. Що це? Наші їдуть на ранку, ходіть. Лобиками, давай, давай, давай. І такі мать бути фото. А ну тепер сюди. Ні, мала ту ногу. Ти, мала. Я задалеко оцей. Фото.